Ціна на газ для населення має суттєво зменшитися вже у січні 2020 року. Так вважає Сергій Каплін. На думку голови Конфедерації профспілок, уряд матиме усі передумови для встановлення тарифів на рівні близько 3 гривень за 1 метр кубічний. У листопаді ціна у Європі впала до 170 доларів за 1000 кубічних метрів. Ми можемо підписати прямі договори із Російською Федерацією, з «Газпромом» і отримати знижку в межах 25-30%. Як результат, цінник буде складати 2,8-3 гривні за 1 кубічний метр для населення. І друга важлива складова – ті 3 мільярди доларів, які прийдуть від «Газпрому» по арбітражу, який ми виграли, потрібно використати для розвитку українського газовидобутку. І весь український газ, який не буде дорожчим за 2,50, передати українському населенню.